Новорічна листівка солідарності – це понад 200 вітань українським журналістам, яких засудили окупанти. Серед них, зокрема, Микола Семена, Роман Сущенко та ув'язнений в окупованому Донецьку Станіслав Асєєв. Волонтери передадуть вітальні листівки Роману Сущенку і Миколі Семені персонально, а листи Станіславу Асєєву поширять у соцмережах. Мета цієї акції – продемонструвати журналістам-політв'язням солідарність та висловити слова підтримки. Станіслав Асєєв перебуває в в'язниці в окупованому Донецьку, Роман Сущенко в в'язниці в Росії, Микола Семена під судовою забороною на професії в Криму, то якраз тут просто елемент, щоб вони побачили, що вони не дарма обрали цю професію, щоб в них була сила духу, сила волі перетерпіти ті складні обставини. Я трішки перечитувала, щирі побажання, і люди писали зовсім, які його особисто не знають, тому це дуже приємно, зворушливо. Взагалі, чесно, ми не сподівалися, що буде така кількість листів велика.